Всім привіт! Ми у Закарпатті, у Мукачеві. Сьогодні я вам хочу показати, як цвіте у нас сакура. Ми зараз знаходимося у парку Перемоги, де сама красива і яскрава алея сакури. Так, сьогодні у нас 17 квітня. І от подивіться, як класно у нас цвіте сакура. От. Сакура. Краса. От. Як гарно. Таке чувство, типу ми в Японії, да? А не в Закарпатті, де цвіте сакура. От. Кстати, у Мукачеві так багато раніше не було сакур, не ціло. Я пам'ятаю тільки одну вулицю. Це була вулиця Московська, де була алея сакур. А зараз у нас в місті дуже багато сакури цвіте. От. Класно. А ще буде класно, коли вона буде відцвітати. Тому що все буде... На землі все буде розове, лепісточки будуть розові. Да. От. Зараз тебе зніму і будеш знати. От. От тут прикалується хтось, який знімає сакуру у нас у Закарпатті. Знаєте, це для нас не дивно, тому що ми тут живемо. А для когось це вау, екзотика. Да? Приїжджайте до нас в Закарпаття. Подивитися сакуру. Сакура починає цвісти у нас із середини квітня. Взагалі-то до кінця травня, взагалі-то кажуть. Дві неділі, два тижні. От так. Краса.